Розв'яжемо рівняння. Подивимось, у нас тут кілька арифметичних дій, тому це рівняння складене. Щоб розв'язати складене рівняння, треба визначити, який же порядок дій і яка дія буде останньою. Треба 468 збільшити на різницю чисел 902х. та х. Тому Першу дію ми виконуємо в дужечках. А друга, остання дія буде додавання. Отже, невідомий компонент у нас міститься у доданку. Наш доданок має вигляд 902. Відняти Х. Як же знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Це дорівнює 1264 треба відняти 468. Перепишемо 902. Відняти х. Це дорівнює. Внизу знайдемо значення. 1200. 64 віднімемо 468. 4 відняти 8 ми не можемо позичаємо десяток. 14 відняти 8 дорівнює 6. 5 відняти 6. Ми не можемо. Позичаємо десяток. 15 відняти 6 дорівнює. Один відняти чотири ми не можемо, позичаємо десяток, одинадцять відняти чотири дорівнює 7. Отже, різниця чисел 902 та х дорівнює 796. Тепер нам треба знайти невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник Х, треба від зменшуваного 902 відняти різницю 796. Х дорівнює 902. Відняти 796. 2 відняти шість ми не можемо. Позичаємо у десятків. Але ж в десятку нуль. Тому позичаємо десяток у сотні. 12 відняти шість рівнює 6. Дорівнює 6. В розряді десятків ми позичали десяток, тому вже у нас десятків 9. Дев'ять відняти 9 дорівнює 0. І 8 відняти 7 буде 1. 106 Ікс дорівнює 106. Перевіримо. 468. Треба додати різницю чисел 902 відняти 106. І це дорівнює. Першу дію ми виконуємо в дужечках. 902 відняти 106. 2 відняти 6 ми не можемо. Позичаємо десяток. Але у нуля не можна позичити десяток. Позичаємо у сотні. 12 відняти 6 дорівнює 6. У нас залишається 9 десятків. 9 відняти 0 дорівнює 9. І вісім відняти один дорівнює семи. Сімсот шість. Тепер треба до чотирьохсот шістдесяти восьми додати 796. 468 шість. Чотириста шістдесят вісім додамо сімсот Шість.

97908 відняти добуток чисел 12 і Х і це дорівнює 97 800. І, як завжди, дивимось, яку ж дію ми будемо виконувати останньою. Перша дія множення, остання дія віднімання. Треба знайти невідомий від'ємник. Невідомий відємник у нас добуток чисел 12 та х. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба 97 908 відняти 97 800. Отже, Добуток чисел 12 та х дорівнює. 90, Давайте віднімемо тисячі. 97 тисяч відняти 97 тисяч, це буде 0. А 908 відняти 800 це буде 108. Наше рівняння має вигляд 12 помножити на х дорівнює 108. Як знайти невідомий множник? Щоб його знайти, х дорівнює. Треба добуток 108 поділити на відомий множник. Це 12. Х дорівнює. 108 поділити на 12. Давай подумаємо, яке ж число треба помножити на 12, щоб отримати 108. Це 9. Перевіримо. 9 помножити на 10 це буде 90. 9 помножити на 2 18. 90 і 18. 108. Підходить нам число 9. Перевіримо. 97 тисяч переписуємо 908. Треба відняти добуток чисел 12 та 9. І це дорівнює. Першу дію ми виконуємо множення.

97 908 треба відняти 108. 97 тисяч у нас так і залишається. А 908 відняти 108 це буде 800. І залишається 97 800. Ліва частина 90. 7800 і права частина 97 800. Вони рівні. Ми розв'язали складені рівняння.